Волинь не увійшла у перелік тих областей України, яким дозволено послабити карантинні обмеження через високий показник захворюваності на коронавірус. Ба більше, на засіданні Волинської регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішили скасувати деякі послаблення протиепідемічних заходів на території Волинської області. Тощо працюватимуть садочки та громадський транспорт у Луцьку. Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення скасувати на усій території Волинської області окремі послаблення карантину. Тож депутати Луцької міської ради зібралися на позачергову сесію та вирішили не змінювати правила, за якими луцяни житимуть та працюватимуть. Себто все залишиться на рівні першого етапу зняття карантинних обмежень. До слова, громадський транспорт і надалі курсуватиме містом. Щодо дитячих садочків, то вони працюватимуть у штатному режимі. Вихідні прийдуть садочки, все одно працювати не будуть. Далі, я не бачив ще цього протоколу, до кінця не роздивився протокол регіональної комісії. Ми з ним в вівторок ознайомимося, подивимося, яка ситуація, ну і будемо приймати рішення. Варто зауважити, що депутати Луцької міської ради вирішили не відчиняти заклади громадського харчування. Адже Волинська регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій не послаблювала протиепідемічні заходи. Тож попередньо приймати відвідувачів у приміщеннях закладів громадського харчування дозволять лише з 10 червня. Що стосується режиму роботи міської ради, то вона й надалі працюватиме дистанційно. Депутати не розглянули всі питання порядку денного, тому оголосили перерву у засіданні, яке продовжить вже 9 червня. Анна Романчук для новин на часі.